назрілі теми сьогодення, що мають значення тепер. У програмі «Суть речей» на Радіо 10. Добрий вечір усім, хто зараз на хвилі Радіо 10. В ефірі щотижнева інформаційно-аналітична програма «Суть речей». Мене звуть Марина Шварцман. Сьогодні говоримо про імунізацію та захист від інфекційних захворювань. У студії Радіо 10 Аліна Дашкевич, дитячий імунолог КНП «Міська дитяча поліклініка» міста Чернівці. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, знаходимося у Чернівцях, тож прошу вас, долучайтеся до розмови. Ви можете поставити запитання гості, зателефонувавши за номером телефону 050-103-132. Найголовніше з нашої сьогоднішньої програми можна буде прочитати на сайті інформаційного агентства АС, це наш інформаційний партнер. Питання можна залишати також у Вайбері на номер 050-103-132. Також у нас є прямий ефір на фейсбук-сторінках Радіо 10 та інформаційного агентства АС. Отже, пані Аліно, вакцинація – єдиний спосіб захисту від інфекційних захворювань. Чи безпечно робити щеплення під час пандемії, яку сьогодні маємо? Да, це самий безпечний спосіб, надійний захисту від інфекційних хвороб, а ще і це сама обговорюємо тема зараз. І не зараз, і не тільки зараз. Вона у всіх на вустах, і ми продовж останніх 2 тижнів лише про це говоримо. І причиною тому є наші показники. Тобто ми занепокоїлися тим, що у нас щеплення, які ми мали би щеплювати людей за календарем, трохи відстають. Звичайно, це зрозуміло, тому що пандемія, тому що ми з таким не зіштовхувалися, і люди, звичайно, бояться приходити в поліклініки, бояться, не знають, які наслідки, але все ж таки слід прислухатися до фахівців і не слід боятися того, що наразі є пандемія, ми ж продовжуємо жити і продовжуємо працювати, і життя продовжується, просто це треба зробити все правильно. Тому я закликаю звернутися до своїх сімейних лікарів все ж таки, переглянути свої календарі щеплень і щепитися. Ще хотіла би сказати, що за календарем українським нашим, наші діти мали бути щеплені від 10 хвороб. Це туберкульоз, це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кір, паротит, краснуха. Що слід зауважити, що дорослі забули про те, що вони теж мали би бути щеплені, тому що ми весь час говоримо про дітей, але дорослі кожних 10 років теж мали би бути щеплені від дифтерії та правцю. Отож, якщо ви забули, коли ви були щеплені, чи взагалі не пам'ятаєте, чи десь працюєте на виробництві якомусь, чи з землею, то, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря і поновіть свій календар щеплень. У нас от було оголошено нещодавно тиждень вакцинації, так? Розкажіть, будь ласка, більше про це. Яка мета? Це така просвітницька, чи були робили так, щеплення? Мета була така, щоб привернути увагу все ж таки, що вакцинація планова продовжується, що всі інфекції не дрімають, ті, які ми можемо захиститися за рахунок вакцин. Тобто все нам показав нещодавний спалах кору, що навіть при тому, що ми щеплюємося, він теж може бути виникати та хвороба, та чи інша. І, звичайно, ми в департаменті переглянули цифри і щеплюваності, хоча люди, пересічні громадяни, не люблять цифри, але все ж таки ми мусимо якусь статистику вести для того, щоб розуміти, яка ситуація в області. Отож, в області у нас щодо, щоб ви розуміли, контрольний показник за 9 місяців мав би складати десь 75% щеплених. Ну, нехай 5% там на медвідхилення та якісь відмови, по релігійним, чим є різних причин, але все ж таки десь до 70%, на жаль, у нас по жодному показнику нема таких відсотків. Якщо взяти комплекс по дифтерії, правцю, кашлюку, то він у нас для дітей до року десь на рівні 50%. Це не катастрофа, але все ж таки ми не дотягуємо. Але є діти, які протягом багатьох років не щеплювалися, і вони щеплюються за індивідуальним календарем. Тобто ті, котрі вже старше 2 років, старше 3 років, ті, які відвідують організовані колективи, там ситуація гірша, там ледве до 30% дотягує. Крім того, дуже у нас чомусь, не знаю, з чим пов'язано, поліоміеліт. Чому, звичайно, вакцина, якою ми весь час працювали, багатьох, впродовж багатьох років,
Теж у нас ці показники по цьому виду щеплень десь на рівні 30% по області. Теж нас дуже непокоїть, тому що і поліоміеліт, ви пам'ятаєте, теж два випадки вакцин асоційованого, який був в Закарпатті, коли ми тоді всі кинулися і щеплювалися, то це теж може бути не за горами, тому нам треба всім про це подбати і подумати. Крім того, дуже непопулярною вакцина є проти гепатиту Б. Не знаю теж чому, тому що саме вірусне захворювання викликає захворювання печінки. Воно може призвести в результаті до цирозу, а в результаті і до раку печінки. Тому теж слід про це подумати. Ще така гемофільна інфекція в нас теж є непопулярно. Але якщо я скажу слухачам, що ця вакцина захищає від менінгіту, то, можливо, вони позадумаються про те, що слід. Всі ходять, шукають вакцину від менінгіту. А от, будь ласка, в нас в державних установах є від гемофільної інфекції, будь ласка, вона теж захищає від менінгіту, який викликається гемофільною паличкою. І тому ми занепокоїлися цим, і медична громада піднялася, ми проїздили по області, ми були на ФАПах, ми розмовляли з медичними працівниками, ми застосували всі засоби масової інформації, які в нас є тільки в області, для того, щоб достукатися до людей, до їх свідомості, тому що на фоні пандемії, на фоні ковіду, якщо нам ще якоїсь інфекції, це буде надзвичайно важко. Знаєте, і так дуже велика нагрузка на медичних працівників, і люди всі перелякані і не розуміють, що робити. Тому ми дуже занепокоєні тим, що планова вакцинація призупинилася. Да, ми на якийсь період призупинили, десь тижні три, коли тільки почалася пандемія, ми самі чітко не знали, як діяти, як бути, тому що звичайні карантинні міроприємства, звичайно, не є протипоказами, ми з цим зіштовхувалися. А от саме пандемія, це для нас було вперше. І на три тижні десь було призупинено листом департаменту, але далі ми побачили ситуацію, побачили рекомендації ВОЗ і відновили планову вакцинацію. Ми все зробили для того, щоб розмежувати потоки цих дітей. Тобто діти були складені графіки ще кабінету роботи кабінету щеплень для того, щоб убезпечити хворих дітей і здорових дітей, які йдуть на вакцинацію. Тому було певне виділений час для вакцинації. Все інший час був в ізоляторі, приймалися хворих дітей. Тому це все було безпечно. І батьки, звичайно, ті, котрі не боялися і щепилися, їм дуже дякуємо за розуміння і звертаємося до них і до медичної громади для того, щоб вони теж говорили про цю інформацію, що вони не побоялися, вони зробили щеплення і з ними все гаразд. От чи багато батьків, які відмовляються саме з релігійних мотивів, от категорично від щеплень, навіть не пов'язано це з ковідом, так, з пандемією. От, раніше була така досить популярна. Так і було, але їх не є так багато. Угу. Їх до 5% це максимум по релігійним, і то це в певних районах, так скажемо, це певні релігійні напрямки, не всі. Ми попробували цього року і в цьому напрямку попрацювати теж і розмовляли із релігійними лідерами теж, можливо, вони нам теж посприяють в цьому, тому що тут треба розуміти просто цю тему. Тут говорити по цій темі можна багато, і всі можуть розмовляти. Так і відбувається. Всі, кому не лінки, так скажемо, всі обговорюють щеплення. Наразі навіть сьогодні у мене був на прийомі один молодий чоловік, і мене дуже це вразило. Освічена людина, і він категорично відмовляється від вакцинації своїм дітям. На що я спитала, а чому ви так відмовляєтеся? Він: та й ті всі складники, які входять до вакцини, я знаю, я все розумію, я не буду. І мене це дуже вразило, тому що він навіть слухати мене не хотів, він навіть моїх доводів не хотів слухати. І це буде дуже прикро, тому що все-таки в кожній темі має бути фахівець і має розказати батькам, і це все має бути індивідуально і все ж таки грамотно, так скажемо. А чи можуть вакцини знижувати імунітет? Одною з причин батьки вважають, тому не роблять вакцини. Це взагалі нонсенс, це що вона знижує. Навпаки, вакцина, так скажемо, імунна система, така система, вона дуже розумна, і якщо її не тормошити, не трогати, вона забуває про те, що вона повинна захищати наш організм. А саме вакцинацію ми їй даємо трошечки такий, так скажемо, як пиночок під зад, щоб вона працювала. Тобто ми вводимо невелику кількість
якихось антигенів, і імунна система запускається і виробляє антитіла, тобто захист до тої чи іншої інфекції. І наразі скажу, що от по життю з продуктами харчування, з тим, чи ми дихаємо, що ми використовуємо побутову хімію, це все є антигени, щоб люди розуміли. Тобто не те тільки, що вводиться в вакцині, це все чужорідні тіла, які вводяться в наш організм. І якось наша імунна система з цим справляється. І тому, якби, якщо навіть взяти всі 10 інфекцій, 10 найменувань, ті, що є в нашому календарі щеплень, і ввести в одночасно, так скажемо, ну, припустимо таку версію, ввести одночасно, то імунної системи буде задіяно лише на 0,1%. Це. А якщо ми згідно календаря діємо, то це там якісь взагалі соті. Тому про те, що вона перегружається і знижується ще, це взагалі говорити не треба. Ви кажете про 10 щеплень, які робляться в нас за нашим національним календарем. На вашу думку, чи можна його розширити, якими саме вакцинами? Тому що за кордоном роблять більше. І 14, щеплень. І 15, так. Да, вже в світі дуже розширяються календарі щеплень. І наразі теж імунологічна спільнота, до якої я теж вхожу, над цим питанням дуже працює. І наразі я сподіваюсь дуже, що з 2021 року до календаря щеплень буде введена у нас ще одна така вакцина, дуже важлива, я вважаю, від пневмококової інфекції. Це вакцина, яка захищає наших дітей від лор-патології, від пневмонії, від тих же менінгітів. Тобто це дуже цінно і наразі дуже багато батьків звертається. Вона наразі є платна, на платній основі, тобто в аптечних мережах вона є, ця вакцина. І батьки, хто розумний, хто читає якусь літературу, правильно, літературу доказову, вони самі приходять і просять проконсультувати з цих питань. І вже є дітки, які у нас почали вакцинуватися. І я вам скажу, що дуже гарні результати, тому що діти менше перестають хворити лор-патологією. Це ті ж аденоїди, ті ж шотити, ті ж синусити. А це все потім опускається нижче, тому вона оберігає наших дітей від дуже багатьох патологій. І дуже сподіваюся, що вона буде введена до календаря щеплень і буде за державний кошт закуплена, тому що вона не є такою дешевою, якщо купляти на всі 3 дози, вона трошечки коштує. Потрібно 3 дози ввести, так? Так. Трьохразово для кожного віку, для кожного є своя певна схема, але, як правило, це в більшості випадків це 3 дози. Тобто 2 через 2 місяці і третя десь через рік, півтора, як для кожного. А з якого віку їх можна вводити? З 2-місячного віку практично можна вводити, так само, як з АКДС-ка, оті вакцини, які ми починаємо вводити, як тільки почалося цей, дуже, я думаю, що вона буде так і введена в 2-4-6 місяців, або в 2-4 і в рік буде введена. Я думаю, календар буде переглянутий і буде разом з цими плановими щепленнями проводитися. Але всі ці вакцини, в принципі, їх можна придбати на українському ринку, але перед цим потрібно проконсультуватися, так? Так, звичайно. Є не тільки від пневмококи, є і від вітряної віспи, є і від гепатиту А. Різні ситуації попадають на прийомі, тому що люди десь виїжджають в інші країни, і там є перелік інфекцій, від яких треба щепитися для того, щоб виїхати в ту чи іншу країну. І наразі у мене є навіть сім'я зараз, які щеплюються величезною кількістю вакцин. І від гепатиту А, і від гепатиту Б, і від вітряної віспи, і від пневмококової їм теж сказали щепитися. Потім ще від менінгіту, менінгокок Б і А і С. Тобто дуже велика кількість, яка потребується для того, щоб виїхати в ту чи іншу країну. Тобто в кожній країні є свої вимоги. І ці всі вакцини, в принципі, за консультацією там певних фахівців, таким фахівцем є і я, імунолог, я завжди відкрита до спілкування, будь ласка, запрошую всіх до себе на прийом, я можу проконсультувати, скласти індивідуальний графік і вакцинуватися тільки замовити в аптеці, в аптечних мережах це можливо, замовляють, привозять і ми щеплюємо таких людей. А взагалі серед тих вакцин, які передбачені нашим національним календарем щеплень, в нас сьогодні є в міській поліклініці достатня кількість наявні вакцини.
Так, всі, що є в переліку нашому національному календарі, є зараз наразі. Трошки зменшилася кількість вакцини АКДП, про яку всі дуже не хотіли, пам'ятаєте, піднімалася індійська, дуже всі говорили, що не, наразі вона закінчується. І, ну, ми замовили, замовлення зробили, але поки що очікуємо, тобто, щоб на обласний склад вона цей. Всі інші вакцини є в достатній кількості, будь ласка, звертайтеся, складаємо індивідуальні графіки, складаємо, ну, даємо поради, все правильно, все грамотно і щеплюємо. А ці вакцини, ну, від стабільних постачальників, так, привозять? Звичайно. Звичайно, це постачає, це закупками цих зараз займалися міжнародні організації, там ЮНІСЕФ і ВООЗ. І наразі, зараз я так розумію, що і до цього підключилося і Міністерство охорони здоров'я, але все ж таки за контролем Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що, ну, ми поки що такі десь відстаючі по цифрам щеплювальності, і вони теж за те, щоб у нас поновилася культура вакцинації, цієї імунізації, яка була завжди, ніколи про це не говорили, якщо треба було, приходили вчасно і все щеплювали, і ніяких питань не було. Чому люди зараз почали наразі? Чесно говорячи, напевно, від того, що вони мало мають інформації, або навпаки мають інформації, яку вони не вміють, ну, переварити, не вміють оцінити і не знають, як правильно її сприйняти, ту інформацію. Тому я завжди говорю, от завжди приходять пацієнти і кажуть, що а от у нас у сусідів є приклад там такий поганий. Ну, не може бути у всіх однаково. Тобто у вашої дитини, ваша дитина так розвивається, та дитина так розвивається, тому не слід приймати рішення, почувши там, що в сусідів якась з дитиною, ну, там, чи біда, не дай Боже, чи то пов'язано з вакциною, чи то пов'язано не з вакциною, ну, це вже треба розбиратися, але вперше за все прийти до фахівця, до лікаря. У вас є сімейний лікар, який вам порадить і розкаже, і що туди входить, і як підготуватися, і що після того зробити. І все, якщо ви довіритесь своєму лікарю, наразі все гаразд завжди. А є, які є протипокази проти щеплень? Взагалі, наразі протипоказів проти щеплень дуже мало, істинних таких протипоказів. Це є, ну, інфекційне захворювання гостре, це температура вище 38, і, ну, будь-яке гостре інфекційне захворювання. Крім того, це судоми зараз, не в анамнезі десь колись там були, а наразі зараз є, тому є протипоказ до. Крім того, онкологічні захворювання, це діти і дорослі, які приймають велику дозу імуносупресивної терапії, і це імунодефіцити. Це вже моя прерогатива, тобто отаких чотири істинних медичних протипоказа. Хибні протипокази – це є хронічні захворювання. Борюся з цим і буду боротися, особливо з вузькими фахівцями, які дають поради, що не слід щеплюватися, чи то з хворобою нирок, чи то з хворобою ендокринної системи, чи то з хворобою астма, тобто, ну, легень, з будь-якої хронічної патології. Навпаки, ці діти в першу чергу мали би щеплені за календарем щеплень, тому що наразі на фоні їхнього основного захворювання їм не потрібно мати якісь ускладнення після тих чи інших інфекційних захворювань, які можна, ну, попередити, зробивши якусь певну дозу, чи одну, чи дві там дози для кожного вида щеплень вакцини. Тому слід про це подумати. Я от зачитаю коментар під анонсом нашої передачі. Якщо ви хочете, щоб ваші діти не хворіли, ні в якому разі не прививайте їх цими ядами. Я зі своїм сином вже третій рік мучусь, от після прививки в 10-річному віці, через 3 дні вже була анемія. От це, мабуть, був якийсь протипоказ, про який не знали, чи що це? Ну, можливо, мама, це, ну, так, мені складно судити по тому коментару. Звичайно, таких ярих антивакцинаторів у нас є, і, на жаль, ще до сих пір є, хоч ми і стараємося, і розказуємо. Я ж кажу, це все не від того, що людина не була, вона не до того її не підготовили так, як слід, і не розказали все. Можливо, десь недообстежили дитину. Я не буду говорити зараз, тому що наразі не знаю. Якщо мама бажає, то може прийти проконсультуватися, якщо має бажання, якщо вона не яро настроєна, а все ж таки, ну, десь якась є лазейка для того, для розмови, щоб я могла поговорити з нею, розібратися в цій темі. То, будь ласка, я відкрита до розмови.
Впродовж останніх 10 років 150 тисяч мешканців Чернівецької області були вакциновані від кору, краснухи та паротиту. Така інформація від обласної адміністрації. Чи відомі вам випадки ускладнень після вакцинації? Якісь такі серйозні? Протягом останніх 10 років, ну скільки от я займаюся вакцинацією, може навіть і більше вже я займаюся, жодних таких ускладнень, як говорять, по Чернівецькій області не було зафіксовано. У нас є створена комісія, воно називається не ускладнення, а не несприятливі події після імунізації, так ми їх називаємо. Тобто це різні. Це може бути у вигляді реакції місцевої, це може бути припухлість в місці ін'єкції, це може бути почервоніння, це може температура, але ну, перш за все, коли люди приходять на вакцинацію, їх попереджують про те, що так може бути, і якщо людям розказали, вони сприймають це спокійно, тому що ну, така реакція може бути на будь-яке ще ін'єкцію, тобто навіть не на щеплення, не на вакцинацію. Може бути зробити будь-яку ін'єкцію, чи там антибіотику, чи ще чогось іншого. І так само може бути місцева реакція, цього не слід боятися. Воно за декілька днів практично без особливого лікування проходить, і все гаразд, зато дитина виробляє антитіла і має захист. Чи можете ви пригадати випадки, часи, от коли на Буковині в останні були найбільші спалахи інфекційних захворювань, і з чим це було пов'язано? Ну, от останній випадок – це випадок кору, спалаху кору. Пов'язано це знову ж таки з тим же, що знизився відсоток вакцинації, тому що є такий постулат, що для того, щоб не було спалахів інфекційних захворювань, має існувати колективний імунітет. А колективний імунітет – це 95% щепленого населення. Залишається 5% на тих, які мають істинні протипокази, про які я говорила. Ну і, звичайно, якийсь відсоток відмовників, він завжди був, є і буде. Ми не можемо заставити так категорично, але все ж таки він є. Наразі, якщо взяти по кору, то от навіть зараз за цих 9 місяців у нас, ну, діти, річні діти у нас щеплені десь на 50%. І знову ж таки, діти прошарок, які ходять в організовані колективи, ті, що старше 2 років, от прошарок від 2 до 6 років, вони щеплені всього десь на 25-26%. Теж нас це дуже непокоїть, тому що саме в організованому колективі, там, де діти завжди разом, там, де в закритих групах, теж існує ризик спалаху того чи іншого інфекційного захворювання. Ну і ще такий був спалах, якщо я не помиляюся, це був в 92-му році, спалах дифтерії був. Коли не встигали один за одним, коли теж, і це теж було пов'язано з низьким рівнем вакцинації. Тобто в той час не було вакцини, вакцина була якийсь період відсутня, створився такий прошарок людей, дітей. Навіть це більше може бути і осередком навіть дорослі, які не були щеплені, вони були істочником, осередком захворюваності, і вони передавали вже дітям. Ну, достеменно не розкажу, тому що саме в ньому не участвувала в цьому, але знаю, що був такий спалах, і це, повірте, це страшно, тому що дифтерія, практично ліку від неї не існує, від дифтерії, щоб ви розуміли, що вона в більшості випадків, якщо вона не лікована і вчасно не введена сироватка, якої практично в Україні дуже важко знайти, це призводить до смерті, і це про це слід пам'ятати. А як вакцинуватися? Скільки разів потрібно вакцинуватися? Від дифтерії ми починаємо щеплюватися в дитячий комплекс, це в 2, в 4, в 6 і в 18 місяців. Далі ми ревакцинуємося. Сюди в цей комплекс в дитячий входить ще кашлюковий компонент, тому що кашлюк у нас теж це болюча тема. Далі в нас вже в 6 років іде вакцина від дифтерії, але вона без кашлюка. Далі ми щеплюємо в 16 років вакциною з вменшеною кількістю антигенів. Чули, може, про таку ДПМ. І далі вже кожних 10 років, от про що я говорю, дорослі мали би отримувати цю АДПМ. І обмеження в віці немає, не існує для цієї вакцини. Тобто ні бабушки, ні дідушки, там 60-70 років, навпаки, їх треба якомога більше щепити. Тому що, як правило, вони йдуть на дачі, там десь копаються в землі, і не факт, що вони не дістануть там правцю. Так що слід про це теж подумати і продбати і про своїх дідусів, бабусів, і про мам, і татів. От
Коли от можна, коли потрібно розпочинати щеплення від грипу і кому в першу чергу потрібно його зробити? Так, це вакцина від грипу. Дякую за запитання, тому що це теж дуже важливо. Зараз дуже багато в цьому році мене запитують, ще наразі в нас в аптечних мережах вона не з'явилася. Вона відноситься до рекомендованої вакцини, тобто вона не є обов'язковою в календарі, в національному календарі, але вона наразі, особливо в цьому році, є вкрай важливою і вкрай необхідною. Поясню чому, тому що симптоми ковіду і симптоми грипу практично починається так само, однаково. І для того, щоб ми не мали диференціальної діагностики ще від цього і чи того, то слід уберегтися і убезпечити себе від грипу. Вакцинуватися, звичайно, найкраще це жовтень і початок листопада до періоду цього сезону грипу. Розпочати. Але наразі, якщо навіть складеться так, що вакцина буде трошечки пізніше, ніколи не пізно вакцинуватися. Антитіла виробляються десь останніх 3 тижні, під 3-4 тижні і виробляються антитіла. І тому навіть якщо вже в листопаді так станеться, що розпочнеться цей сезон грипу, не слід боятися, а навпаки прийти, прибігти і щепитися від грипу. Щодо вакцинації від грипу, вона, хочу зауважити, що вона починається, можна її щепити, цю вакцину, з дітям навіть з піврічного віку. Якщо діти до піврічного віку є в сім'ї, тоді вкрай важливо, щоб вся сім'я була щеплена від грипу, тому що це буде створюватися такий захист, такий кокон, щоб не принести той грип саме маленькій дитині, тому що маленька дитина дуже уразлива до цього вірусу грипу. Тому слід про це подумати. Хто працюючий на підприємствах, можливо, є такі підприємства, які закупляють для своїх співробітників ці вакцини. Будь-яким шляхом, але вакцинуватися. Якщо ви взагалі ніколи не вакцинувалися від грипу, тобто ви в цьому році вирішите вперше вакцинуватися, моя порада як імунолога все ж таки щепитися цього року двічі. Тобто раз і через місяць зробити ще одну дозу вакцини, а вже в послідуючі роки одноразово по разу в період перед підготовки до сезону робити цю вакцинацію. Поясню чому, тому що вірус грипу весь час мутує, весь час змінюється, під нього створюється вакцина, і люди, які ні разу не мали захисного цього титру і не вироблялися на ці вакцини, тобто я вже впродовж багатьох років відщеплююся, то я можу собі дозволити один раз. Але якщо люди не щеплювалися ніколи, ще раз повторюся, то двічі, будь ласка, через місяць щепитися. Кожного року роблять вакцини? Кожного штами. Року. Це ті віруси, так? Штами вірусів? Так, штами віруса весь час мутують. Є цілий інститут по грипу, який відсліджує цю мутацію цих вірусів. Він кожного року, вони знають, який тип вірусу буде саме в цьому сезоні. І наразі і створена, в тому році було 4 типи штамів грипу, і була 4-хвалентна вакцина, якщо пам'ятаєте, ваксігріп. Я думаю, що цього року буде так само. Але, знову ж таки, там буває H1N1, H2N2, тобто від того, який штам вірусу у нас в цьому році буде, від того і є вакцина. Тому ті, які появляться в аптечній мережі, вони саме вже від того типу штаму вірусу, який буде у нас циркулювати в цьому році. Отак не раз проводили опитування на вулиці, люди кажуть, від грипу на що щеплюватись. Я там кожен день їм часник і сало. Це допомагає? В якійсь мірі допомагає. І тут не тільки часник і сало, тут багато чинників того, як уберегтися від інфекційних. Але все ж таки, я думаю, що саме такі чинники природні, вони більш уберігають не від самого грипу. Тому що, не плутайте, є ГРВІ, тобто гострі респіраторні вірусні інфекції. Тобто це одне. Такими методами можна уберегтись. Ну, грип – це вірусна інфекція. І якщо у вас нема антитіл до того вірусу, то ніякий часник і нічого не допоможуть. Взагалі, звичайно, є поради, що як уберегти, звичайно, від звичайних ГРВІ. В першу чергу, це режим дня, режим харчування, провітрювання в приміщенні. Якщо починається вже отоплювальний сезон, не слід забувати про те, що треба зволожувати. Не може бути сухе повітря в цьому, тому що вірус в сухому повітрі як ніде розмножується.
Крім того, сон. Сон має бути, ну, для дорослих людей це 7-8 годин, як мінімум 7 годин, а для дітей це 9-10 годин. І слід цього режиму притримуватися, тому що я, як імунолог, знаю, що саме вночі імунна система поновлює свої сили. Тобто, от саме це час для неї, щоб поновити і потім днем нас захищати від чужорідних антигенів. Крім того, дуже шкодить для імунної системи це стрес. Звичайно, у нас такий час зараз, що ми не можемо без стресів жити, але все ж таки слід цього уникати і придумати для себе якусь таку позитивну мрію. От якщо тільки ти стресував, подумати про те, чого би ти найбільше хотів в житті, і можливо відключитися, переключитися, і це теж дуже допомагає, тому що стрес надзвичайно шкодить імунній системі. Ну і звичайно, заняття спортом, це теж дуже велике значення має. Тобто, ми своїм прикладом теж маємо показувати дітям нашим, що слід займатися спортом, слід бути активними, тому що тільки в активних людей і стан здоров'я кращий. Ну і, звичайно, бути позитивними. Настрой позитивний і ніколи не говорити, достати, це нас має то. Ніколи такими фразами не оперувати, а навпаки. Все буде добре. Наразі і це закінчиться, і ця пандемія закінчиться, і вірус грипу пройде, і все в нас буде гаразд, і все на позитиві. Я думаю, що все так ми можемо подолати. А взагалі є якісь, можливо, найважливіші там декілька порад, от як підготувати свій організм, свій імунітет саме до холодної пори року природним способом, тому що зараз коронавірус, грип, ГРВІ, все на купу, якісь такі от... Коли треба починати? Починати його треба, взагалі, це не тільки починати, так треба завжди жити. Це мають бути постулати наші по життю. Знову ж повторюсь, це в першу чергу ці от режими, хоча як би це не банально звучало, але це в першу чергу це міцний сон, це свіже повітря, це збалансоване харчування, маю на увазі не себе пити там, бігти в аптеку і скупляти всі вітаміни, полівітаміни, які є, бо мене багато хто запитує. Я кажу, та Боже мій, та такий край наш багатий зараз. І гарбузи є, і груші, і яблука, і цибуля, і чесник, і дуже багато фруктів і овочів, особливо осінній період багатий, коли можна запастися собі цими вітамінами і практично на всю зиму себе, організм свій забезпечити, для чого себе піти в аптеку і витратити гроші, аби лиш би. Краще піти на базар і купити собі. Звичайно, це мають бути наразі продукти, які мають і містять вітамін С. Це та ж і груша, вона, до речі, дуже гарний імуномодулятор. Це і цитрусові, це і гранат. Крім того, мають бути вітаміни П, це в винограді він теж є. Я не дієтолог, так скажемо, але я знаю, що має бути збалансоване харчування, має бути кількість певних вітамінів, наш організм має наситися тими вітамінами, щоб нам вистачило в зимній період. Крім того, знову ж таки, повторююся, знову ж таки, постулати – це спорт. Це прогулянки, це ще температурний режим саме в домі, тому що більшості батьків, я знаю, що ми топимо, і все в нас гаразд. Навпаки, має бути оптимальна температура в приміщенні, це має бути до 21 градусу, і не дай Боже, не більше, особливо, коли є маленька дитина. 25-26 градусів – це шкодить, не тільки допомагає, ще й шкодить вашій дитині, тому що дитина запріває, і потім, коли ці перепади різкі, іде в хаті тепло, а на вулиці холодно, тому ці от перепади, слід про це теж подбати. І тобто оці от перепади температур теж слід уникати. Тобто з гарячого в холодне – це теж. Крім того, слід оточувати себе в приміщенні якимись такими яскравими кольорами, оранжевими, червоними, жовтими. Вони теж наразі сприяють тому, щоб у нас покращувався настрій, щоб ми себе почували добре, тобто не депресували, а навпаки, почували себе гарно. Проводьте більше часу з своїми дітьми, вони є позитивними, вони ще не загружені цими всіми проблемами, тому і це теж може бути підготовкою до зимнього сезону.
крім того, складати собі план дій, може, на весь день, тобто, щоб не приходило ніяких дурних думок, і це теж дуже допомагає. Я навіть, може, і свого досвіду розказую, тому що саме так я справляюся з цим, тому що я кожного дня спілкуюся з дітьми, і з хворими, і з дорослими, ті, які хворіють, і наразі ці поради, які я вам зараз дала, вони мені наразі допомагають дуже навіть. От як ви вважаєте, чи вплинув на наш імунітет, от на наші сили боротися взагалі з якимись хворобами, от цей такий карантин, оця ситуація, те, що люди тривалий час сиділи вдома, там не виходили або боялися, можливо. От як ви думаєте? Тут складно сказати. Щодо віду, складно сказати, тому що він достеменно не вивчений, цей вірус, і він до сих пір вивчається, і чи це добре було, чи це не добре, не мені судити. Наразі, звичайно, карантинні міроприємства потрібні були, тому що, ви бачите, як швидко він, як тільки ми трохи послабилися, він надзвичайно швидко розповсюджується. Як він впливає на імунну систему, і чи допомогло нам укріпитися, це те, що ми сиділи, не скажу, як імунолог, навіть тому, що не знаю, чи це було добре, чи це погано. Звичайно, якщо ти перехворів ковідом, що в нас і відбувається, вже більшості людей перехворіло, в певної кількості людей виробилися антитіла. Наскільки вони теж довго зберігаються, теж немає ще таких досліджень, тому що з цим вірусом ми зустрілися вперше. І тут говорити про те, наскільки довго будуть зберігатися і наскільки імунна система вистачає для того, щоб уберегтися від наступної хвилі, ми не знаємо. Це практично ми на практиці це все будемо вивчати, тобто ми будемо бачити і... бачите, що ми зараз розпочали навчання і сильніше почалися хворіти і вчителі, і викладачі, і вихователі садочків, тому складно казати. Саме про ковід складно казати. Тут не знаєш, як правильно, як неправильно. Тобто берегтися всіх застерігаю, тому що є такі, це придумали ковід. Нічого такого не придумали. Він є, і він живе разом з нами, і поряд просто дуже по-різному всі переносять. В кого трохи сильніший організм, то і в легшій формі переносить його, і практично навіть і незамітно і непомітно, потім уже тільки антитіла виявляються в крові. А хтось, ви знаєте, що і попадає і в лікарні, і лікується з пневмоніями важкенними, а хтось і до реанімації. Тому це дуже серйозно, тому не слід до цього відноситись халатно, слід уберегатися і не нехтуватиме цими правилами індивідуального захисту обов'язково, про це думати, дбати, де виходити, куди виходити, уникати масових таких скупчень народу і весь сіль може уникнути зараз великих, якщо там уже треба, то може це чисто в сімейному кругу відсвяткувати, прийде час, коли це все утихомириться, і тоді вже може відсвяткувати більш бурно. Багато суперечок і навіть між самими медиками, що чи потрібен дійсно жорсткий карантин, чи потрібно якось жити, вчитися у нових реаліях. Тому що зараз дуже багато дітей, вони сидять перед планшетом, тому що уроки онлайн на дистанційному, це планшет там чи інші гаджети. Теж не добре. Потім домашні завдання, знову вони сідають, і так от постійно напружені і на емоційний стан, і це все також негативно впливає. Десь, не знаю, де шукати середину, важко дітям. Так, це, я думаю, що кожен має собі свою середину знайти. Тобто, звичайно, якщо діти вчаться онлайн і з гаджетами, то після обіду треба винайти можливість обов'язково з дитиною вийти погуляти, може якісь рухливі ігри зробити, може до лісу вивезти. Зараз ще дуже гарна погода і є можливість цього, щоб вивезти дітей. Тому для кожного, я думаю, що ця своя середина своя. Знову ж таки, тому що спільної думки дійсно немає, і я навіть теж не можу, я вагаюся сказати, що саме треба жорсткий карантин, чи треба розпустити всі, і хай вже живуть як своїм. Тут дуже важко казати. Маємо слухача на лінії, до нас хтось дозвонився. Алло, добрий вечір. Щирі вітання, ще місце мене звуть Януш, кілька коротких запитань. Перше, ви віддаєте все-таки, рекомендуєте перевагу, зокрема для своїх рідних, багаторазові захисні маски чи одноразові? І наскільки ефективні
захисні рукавички, з якого матеріалу ви порадили, це перше. Друге, не здається вам, що все-таки щодо збільшення імунітету, погоджуюсь, що багато імунітет зменшує і поглиблює, поглиблюється проблема через те, що дійсно оцей фон від планшетів мобільних, він негативно впливає, мало рухливий образ життя і не тільки. Але цю проблему можна було вирішити, якщо б у нас достатня кількість була в регіоні басейнів. Ви знаєте, у нас є і там, де переважно вони є, в тих країнах, де активно цим займаються, плавання як універсальним видом, імунітет безумовно би збільшувався. І ще от дуже на закінчення коротко, от німці, як говорять спеціалісти не тільки в Європі, а в світі, доволі гарно справляються, в тому числі з коронавірусом, і чомусь вони найбільш цінять такі продукти, як гриби, але не просто гриби, а лисички, вони готові платити дуже великі кошти. Вони якось говорять, що це є секрет певний, вони якось навіть у різних рідинах відстоюють, в тому числі на спиртовій основі. Наскільки воно корисно, в тому числі, наскільки воно допомагає боротися, в тому числі, з грипом і іншими подібними захворюваннями. Дякую. Дякую за запитання. Ну, може, трошечки і не по моїй темі, але я спробую все ж таки. Ну, з вашого досвіду. Так, з мого досвіду. Тобто, перше питання було щодо рукавичок і щодо захисних масок. Отож, для пересічних громадян, для жителів, я би порадила все ж таки одноразові маски медичного призначення. І вони, в принципі, якщо ви десь знаходитеся в закритому приміщенні, бажано їх кожне хоча б 3 години змінювати. Звичайно, це такі поради. Я знаю, що в нас цього всі не дотримуються і можуть і цілий день, і декілька днів ходити в тій масці. Це не є дуже правильно. Щодо багаторазових, це вже, напевно, специфічні маски для людей, які працюють, певно, в цих очагах інфекції. Це може для медичних працівників, а саме для громадян це є медичні звичайні маски, які слід змінювати кожних 3 години. Щодо рукавичок, я не дам коментар, тому що не знаю саме з якого матеріалу. Знаю, що теж їх слід змінювати. Якщо ви вийшли з магазину, то їх слід викидати і не використовувати декілька разів, як ми це робимо, прати там чи сушити, а слід їх змінювати. По другому питанню це було імунітет, планшети, так. Ні, якби, там більше плавання, так, імунітет басейн, і плавання. Так, я згідна, що любий вид спорту, особливо плавання, дійсно, він впливає дуже позитивно на імунітет, але, знову ж, це ж не моя прерогатива. Я, звичайно, порадила би займатися плаванням, але, маємо те, що маємо, поки що використовуємо те, що в нас є, які ресурси є, тому, якщо немає басейнів, то, знову ж таки, повторюся, від тих гаджетів їх слід відірвати і після обіду вийти з ними просто навіть в парк, не обов'язково в людне якесь місце. Вийти в якісь місця нелюдні, в парку погуляти, позбирати листочки, погратися в якісь рухливі ігри, поганяти м'ячика, на стадіон піти. І це теж дуже позитивно вплине на імунітет. Басейн, згідна, дуже гарна штука, але наразі поки що маємо те, що маємо. Очікуємо, що може буде покращення якесь. Чи можна щось сказати про користь грибів, так, для імунного організму? Так, і про грибів, про лисички, зокрема. Лисички, не знаю. Чесно скажу, що не знаю. Знаю тільки те, що гриби – це досить важкий продукт для переварювання, і тому дітям я би це не рекомендувала взагалі. Може, дорослим і добре, не знаю, не досліджувала, не читала цієї літератури. Я би не казала, щоб експериментувати і лисичками саме. А знаєте, чому в німців все добре? Я от собі так подумала, ви сказали саме в німців. Тому що вони законопослушні громадяни. Тому що якщо їм сказали, що те не можна робити, вони й не будуть те робити. Якщо це можна, значить вони будуть робити тільки так, як можна. І вони один одного навіть поправляють, що якщо той зробив щось не так, він зробить зауваження. На жаль, у нас в українській громаді цього поки що немає. І тому таке маємо те, що маємо. Хтось боїться, хтось не боїться.
боїться. Хтось каже, що ви обманюєте населення, що того немає, а хтось не змінює маску вчасно, а хтось, а потім ми шукаємо когось винного. Буквально на завершення, дуже коротко, якщо можна, чи є в нас особливості вікового імунітету, тобто в якому віці? Віковий імунітет є, саме формується сама імунна система практично у дітей до 7 років, тому і слід саме на дітей ми робимо великий акцент, що саме з ними треба поводитися акуратно. І, звичайно, старше 60 років – це діти вже, це дорослі люди, які похилий вік, які теж уже перетворюються, так скажемо, на дітей, які теж уразливі дуже до тих чи інших інфекцій. Саме цю верству населення слід берегти. Звичайно, прошарок, от діти старше 7 років, всі знають, тобто всі це перейшли, тому що в садочках діти більшості хворіють, кожен перейшов, напевно, в сім'ї, десь сопляють, десь кашлюють, десь це вже, коли починають в школу йти, у них уже все краще. А це тому, що імунна система вже зріла, тому що вона правильно реагує на ті чи інші віруси і правильно справляється з цими. І тому, але все рівно ж до неї треба бережно відноситися, тому що любий ресурс людський, він вичерпаний. І якщо ми будемо шкодити і ми будемо робити не так, як потрібно, і жити не за правилами, наразі імунна система дасть збій і відмовиться нас захищати. Тому пам'ятайте про це і бережіть себе, і своїх дітей, і себе, і всім нам здоров'я. Ну що ж, ми завершимо наш ефір. Гостею програми «Суть речей» на Радіо 10 була дитячий імунолог Аліна Дашкевич. Дякую, що прийшли. Слухачам нагадую, що почути повтор сьогоднішньої програми можна буде у неділю на Радіо 10, а також переглянути в Ютубі. Дякую, що були з нами. Будьте здорові та бережіть одне одного.